Христос Анести. Отче наш, іже єси на небесі. Отче наш, Патер наш, слава Твоя. Мільйони як один. Схиляємося перед Тобою, Боже, і молимо про диво. Даруй нам знак, що не покинув нас грішних. Захисти і спаси. У суботу храм гробу Господнього відчинить свої двері усім, хто вірує. Сходження благодатного вогню. Амінь. Пряма трансляція о 13:00 на Інтері.